І свіжа інформація від соціологів. Агенція суспільно-політичних та комунікативних досліджень провела опитування. За їх даними, у Верховну Раду проходять 5 політичних сил. При цьому відрив між партією «Слуга народу» та опозиційною платформою «За життя» скорочується. Подробиці далі. За дослідженням, лідерами парламентських перегонів залишаються дві партії. Серед тих, хто голосуватиме та вже визначився з вибором, «Слугу народу» готові підтримати 39,3% респондентів. Опозиційній платформі «За життя» Юрія Бойка, Вадима Рабіновича та Віктора Медведчука довіряють 13,5% виборців. Третьою йде партія Святослава Вакарчука «Голос». У неї 8,5%. У «Батьківщини» Юлії Тимошенко майже 8%. І нарешті у «Європейської солідарності» Петра Порошенка 7,5% підтримки.